Дніпрі правоохоронці затримали наркодилера. Кажуть, наркотики, які були при ньому, коштують 300 тисяч гривень. Молодику 26 років. У нього за плечима вже є кримінальне минуле. Сидів теж за наркотики. Цього разу при собі мав багато чого цікавого та небезпечного. 60 таблеток екстазі, 600 марок ЛСД, 50 грам метамфетаміна і приблизительно полкілограма марихуани. Даний чоловік був доставлений на Кадацьке відділення поліції, де був задержаний згідно статті 208 Уголовно-процесуального кодексу. Наркотики направили на експертизу. Зараз правоохоронці з'ясовують, по яких каналах їх збували.